Доброго дня. Сьогодні в нашій студії я запросила прекрасного ведучого, який мене проінтерв'ює. Можна почати. Що ви вкладаєте в слово «незалежним»? Українську культуру і українське суспільство з точки зору емансипації. Ми беремо метафоричну людину, але все ж таки ми говоримо про інституції, суспільства і, можливо, навіть країну. Який вплив на суспільство чи державні політики ви очікуєте після форуму і тих тем, які ви піднімаєте? Ми робимо це, бо ми справді віримо, що це читання, ці розмови, вони змінять світ. Це абсолютно не бізнесова історія, але це історія просвітницька. Завдяки нашій діяльності Львів має статус міста літератури ЮНЕСКО. Для того, щоб бути дорослими, потрібно мати сміливість сісти і поговорити на складні теми. Щодня в Україні читає тільки 8% українців. Проте мінімум дві великі події для читачів відбуваються в Україні. Одна з них у Львові – це форум видавців. Сьогодні ми будемо говорити з програмною директоркою форуму видавців Софією Челяк. Для чого взагалі організовувати такі форуми? Хто приходить на них? Яка основна аудиторія? І чи дійсно є велика проблема з читанням в Україні? Софія, привіт! Привіт! Перше питання буде якраз не про те, що ми зараз говорили, а у вас тема заявлена «Дорослішання культури». Угу. За 30 років українська культура подорослішала, стала серйознішою. Чи ми досі десь там на периферії і бавимося в якісь такі ігри, заграємо деколи самі з собою, а деколи зі світовою культурою? Дивися, тут, знаєш, по-перше, наша тема, повна її назва – це гра в дорослішання, як ми зростаємо незалежними. Тобто, із цього боку можна дуже добре розкручувати. Якщо ти питаєш саме про культуру, бо ми беремо набагато глибше, тобто ми намагаємося взяти цей конструкт дорослішання, який, можливо, навіть є конструктом для людини, так? Тому що є якесь правило, що з 18 людина нібито доросла, але чи насправді людина доросла з 18, чи люди вже бувають дорослими до 18. Але ми хочемо цей конструкт накласти також на інституції, на державу і на певні соціальні групи. І, власне, ти запитуєш про культуру. Українська культура, насправді, це не тільки 30 років незалежності. Українська культура, як така, вона має набагато більшу історію, довшу. Вона, звичайно, зараз ми її поновлюємо і відновлюємо через цензуру, яка діяла і в Радянському Союзі, і під час діяльності імперії, які тут існували. Але, в принципі, ми маємо те, що вписано, насправді, в контекст світовий. І ми маємо ці здобутки. Просто нам треба правильно їх опрацювати. Те, що відбувається за останні 30 років, це, знаєш, тут уже йде питання не самого продукту культури, тому що продукт культури, те, що виробляється, воно є, насправді, дуже різне і воно насправді є добре, є погане, але те, що ми бачимо, і те, що про що ми найбільше говоримо, це вже продукт культурного менеджменту і культурної політики. Тобто тут є різні шляхи, тобто це не перші такі люди, як я, які беруть якісь певні речі, які помічають, а можуть дещо і не помічати. Тобто це моє насправді велика проблема, тому що зараз ситуація, коли настільки багато інформації, настільки багато джерел інформації, то можна щось пропустити. Це можуть бути якісь абсолютно низові ініціативи, там, які збирають 30 людей, але це насправді можуть бути якісь певні самородки, які, за якими ми потім будемо шкодувати, коли ці процеси зупиняться і хтось про них розкаже. А є ще державні політики, які працюють на промоцію культури всередині держави і на промоцію культури за кордоном. Так, ми зараз маємо нові інституції, ми дивимося, як вони працюють, що вони роблять. Це з 2017 року, коли заснувалося Український інститут книги та Український культурний фонд, потім заснувався Український інститут. Ми за 5 років справиться дуже мало, але ми спостерігаємо, як воно впливає. І культура – це є така річ, яка… Ми коли сміялися з однією моєю подругою, що в політиці, так, культура, вона, там, Міністерство культури, воно може не мати, не приймати якихось типу суперважливих рішень, але Міністерство культури, його діяльність, взагалі діяльність культурних політик, воно просто повинно бути просочено в усі сфери діяльності. Тому що через культурну політику, через м'який вплив, ми допомагаємо розповідати про проекти, ми допомагаємо вкладати цінності в проекти, будувати суспільство, яке базується на цінностях. Тобто, з допомогою культури це зробити дуже легко. Угу. Тема, я ще раз повністю оголошу, гра в дорослішання, як ми зростаємо незалежними. Та? Що ви вкладаєте в слово «незалежним»? Що для вас це?
Для мене особисто і для форуму це також власне питання незалежності, воно є дискусійне. Ми обговорювали та щороку. Ми тему обираємо складом програмної ради. Це близько 20 людей з усієї України. Ми збираємося. Виносимо ідеї, а потім їх за них голосуємо і так далі. І власне незалежність в нас розкривається в декількох моментах. Але найперше, те, що для мене дуже важливо, це вміння приймати рішення і бути за них відповідальними. Саме це тобі дає незалежність. І власне в програмі ми говоримо про українську культуру і українське суспільство з точки зору емансипації. Емансипації молодої людини, яка йде, чи який йде від своїх батьків. І він чи вона повинні зробити наступні кроки, повинні побудувати своє житло. Повинні визначити, що ця людина їсть чи п'є, як одягається, так, це свій смак. Які мистецькі продукти він чи вона споживає, яку музику слухає, на які вистави ходить, яким є край цієї людини, де ця людина знаходиться територіально, і яким бачить людина світ, а також з якими інституціями ця людина себе пов'язує. Ось це з одного боку і робота, а з іншого боку, можливо, якісь соціальні проєкти. І, власне, таким чином ми хочемо розкривати незалежність, тобто через емансипацію і відривання. Тобто, все одно ми маємо цей розмову про постколоніальну культуру, постколоніальний дискурс, і відповідно ми відриваємося від Великої імперії. І за 30 років ми, напевно, пройшли цей шлях емансипації, чи не пройшли. Це, власне, ми розкриємо в наших подіях форуму. Дуже цікаво, бо більше про людину. Я коли прочитав перше повідомлення про назву, я більше це сприйняв про інституції і більш глобально. І в мене викликало це певний дисонанс. Тому що я досить в нашій політиці, в поведінці людей, в поведінці інституцій бачу, з одного боку, ми незалежні, а з другого боку, ми максимально прив'язуємо себе до стереотипів і до того, що нам треба зробити, щоб не так, як в Росії, нам треба зробити, щоб так, як було в когось. І в мене складається враження, що тут виникає якраз цей дисонанс. Ми говоримо про незалежність, а робимо себе залежними від чогось. Дивіться, знаєш, дорослішання так, воно й передбачає, в принципі, те, що ти свідомо робиш себе залежними. Тобто ти не можеш бути відірваним від суспільства. Так, ти так чи інакше є залежним від когось. І добре, якщо цей вибір робиться особисто. Тобто ти вибираєш людину, з якою ти будуєш стосунки. Тобто так чи інакше, ця людина і ти залежиш від цієї людини, бо ви будуєте спільний побут. Тобто я не говорю про токсичну залежність, а я говорю про власне поєднання двох людей, які роблять щось. Ти залежний від своєї сім'ї певною мірою, тому що так чи інакше щось стається, це найрідніші люди. І звичайно, що якщо щось стається в твоїх батьків, ти мчишся на допомогу. Так, тобто, як правило, ти можеш бути залежним від кола своїх друзів. Також це люди, які на тебе впливають і на яких впливаєш ти. Ось. Але найголовніше, щоб ці залежності вони були, та і ми це говоримо, я мушу ще раз підкреслити, в позитивному контексті, а не в негативному, так, не в плані якоїсь залежності токсичної. Але головне, щоб цей вибір був свідомим. І щоб ми знали, що, наприклад, з такими людьми я хочу спілкуватися. Мені подобається, що вони роблять, які в них жести, як вони розмовляють. І я розумію, що підсвідомо я буду забирати частину якихось рис від них. Я мушу зазначити, що наше відео досить ексклюзивне буде, тому що ми пишемося в п'ятницю, відео виходить в понеділок, а новина про те, якою буде головна тема, хто куратор, з'явилася за пару годин до запису цього відео на сайті, то відповідно ви ще ніде точно не отримували інформації стільки, як в цьому відео про форум. І тут буде куратором фокусної теми буде Юрко Прохасько, і там буде категорія «Свій дім, свій край, своя справа, свій світ, свій смак та свій погляд». Ми дуже багато говоримо про спільноти, і зараз ти теж говориш про це, але перша асоціація зі свій в мене виникла з приказкою «Моя хата з краю, я нічого не знаю». Це є мій дім, а є всі інші. Чи не виникне тут у людей таке, що ну це все моє, а це все решта ваша? Чи не краще було подати там наш дім, наш край, наші смаки, щоб якраз в такому контексті говорити про об'єднання? Так, ми власне говорили, але свій – це те, що я згадувала про цю емансипацію. Ти обираєш сам собі, ти сам собі. Ми говоримо тут, так, ми беремо метафоричну людину, але все ж таки ми говоримо про інституції, суспільства і, можливо, навіть країну. Але ми обираємо так, і ми маємо зрозуміти, тобто, коли ти дорослий, ти розумієш якийсь момент, що оце мені подобається,
А оце, наприклад, те, що вчила мене мама, чи те, що, чого, що вчив мене тато, мені не подобається. Скажімо, мені подобається, коли мій тато включав Queen, і я щаслива була слухати Queen, але мій тато колись слухав Земфіру, і вона мені страшенно не подобається. Але вона звучала в нас вдома, але в якийсь момент я дорослішу і розумію, що от Beatles, чи Rolling Stone, чи Queen мої, але от Земфіра не моє, і це от, власне, свій дім. А власне, в своєму домі, в нашій концепції, ми будемо говорити не про фізичний будинок, так? Ми також, тобто це все дуже метафорично, завдяки Юрку. Свій дім – це мається на увазі канон літературний, історичний і філософський, який будує країна, який будує людина. Тому що без цього якогось канону, який ти сам собі обираєш, на що ти впираєшся і на те, чи маєш ти сили і можливість будувати цей канон, будувати цей дім з фундаментом, без цього ти не зможеш бути повноцінним членом суспільства, ти не можеш брати участь в дискусіях, тому що ти не маєш на що опиратися. В даному контексті тоді логічним буде питання, чи відбулось за останні там 7-8 років деокупація мізків українців, ось, чи вони будуть це сприймати саме в такому контексті, чи вони будуть сприймати в тому контексті, що казав я, моя хата з краю, там хтось буде казати, я самий розумний аналітик, я самий розумний філософ чи публіцист, все моє істина, все ваше це неправда, і я від'єднуюсь від цієї України. Бо наразі я бачу багато таких, особливо після 24 серпня. До речі, я, слава Богу, я вирішила на тиждень деактивувати свою сторінку на Фейсбуці. Так, я цього всього не бачила. Я неймовірно щаслива, та й ти можеш мені це все розповідати, я буду робити вигляд, що мені цікаво. Власне, деокупація мізків – це одна з дискусій тематичного кластеру «Війна», який курує Женя Подобна, це Євгенія, пані Євгенія Подобна, це лауреатка Шевченківської премії. Вона є військовою кореспонденткою, і в цю дискусію вона вкладала той сенс, що у нас існує дуже багато стереотипів все ж таки щодо людей, які живуть близько до окупованих територій, людей, які живуть в окупованих територіях, на окупованих територіях, а також людей, які приїхали з окупованих територій. Тобто, деокупація мізків має йти в два боки. Перше, яким чином взагалі Україна повинна працювати з цими людьми? І яким чином вона повинна доносити до них інформацію? Тому що ми чудово розуміємо, що багато з цих людей, їхні думки, це є просто продукти пропаганди. Та, а для того, щоб насправді зробити зусилля і перевірити новину, це насправді треба зробити достатньо велику кількість зусиль. Треба знати мови, треба бути, розуміти, знати сайти, яким ти довіряєш. Так? І не можна звинувачувати людей, які цього не роблять, тому що ми всі маємо різні навички, різні вміння, і допоки в школах та в університетах не навчають, як правильно працювати з інформацією, як її перевіряти, так доти в нас буде з цим проблема, і це не тільки українська проблема, але й проблема світова. Просто Україна в контексті війни дуже від цього страждає. Але з іншого боку, людей, які живуть на неокупованих територіях, у них є також велика кількість стереотипів. Дуже велика кількість. Тобто ти дуже добре пам'ятаєш ситуацію, коли в 2014 році були оголошення у Львові на здачу квартири, писалося тільки окрім людей з Донецька та Луганська. Так? Тобто і ці всі стереотипи, оці донецькі понаїхали. Тобто це все люди, вони різні, тобто ти робиш якийсь певний політичний вибір, якщо ти виїжджаєш. Так? І з нами також не було пропрацьовано, як правильно говорити. І ця дискусія має підняти і розпочати цю дискусію, загальносуспільної. Ми маємо надію, що на базі цієї дискусії почнуться якісь зрушення. Асоціація. Коротко називаю, коротко відповідаєш. 30 років незалежності України. З якою книжкою асоціюється? До речі, про Стяжкіну. Це смерть Лева Сесіла, яка мала сенс. Це так. Форум видавців. О, ми видавали колись книжку «Формологія», яка є історією форуму. Українська книга останніх 30 років. Найвизначніша, найвеличніша українська книга. Просто з чим асоціюється українська книга загалом? Українська книга загалом останніх 30 років. Ой, слухай, з звітами Українського інституту книги. Вони такі брошурки друкують. Українська культура. З якою книга асоціюється? Мене асоціюється з книгами родоводу. Наприклад, «Малевич» або ще книга про Нарбута і його абетка. Місто Львів.
Місто Львів. Місто Львів мене асоціюється з текстами Лишеги. Оце поцілунок Елли Фіджеральд. Місто Київ. Місто Київ. Місто Київ мене асоціюється. Слухай, це дурне, і зараз мене зашельмують, але з Булгакова чомусь. Ну, напевно, це мова з Києвія. Він такий десь так і виглядає. Українські медіа. В яких я працюю? Слухай, українські медіа в мене асоціюються. Слухай, знаєш, це дивне це, але мене вони асоціюються з книгою «Егоїст» Лариси Денисенко. Там, звичайно, про чиновника, ну що схоже. Ну, тоді цікава українська політика. Ой, знаєш, є така книга, це просто назва дуже з нею асоціюється, але все ясно. Йдемо далі. Теперішній президент Зеленський з якою книгою асоціюється? Політика від Адоя. І колишній президент Порошенко. Ой, там, напевно, знаєш, є отакі колекційні видання, такі в золоті. От щось звідти. Форум завжди піднімав складні теми, цікаві, але чи не має тут такі теми піднімати саме держава, а не форум? Тому що ну, люди, ну, окремо є інтелектуали, які збираються раз в рік, не поговорили, а що далі? Куди це піде? Я розумію, що у вас тепер є там до Інституту книги, там як пройти швидше, винести це на всеукраїнський рівень. Але все одно, чи не має це ініціювати Кабмін, Міністерство? Слухай, звичайно, що має, але якщо це не робиться або робиться з іншими людьми, ми як громадська організація, як знаєш, тут культурна робота в культурному менеджменті в громадській організації, це теж є громадський активізм. Так, і наше завдання як громадян, якщо ми бачимо, що якісь теми недостатньо піднімаються, чи, можливо, не повністю розкриваються, ми маємо право піднімати ці дискусії. Ми маємо право закликати людей це побачити. І це, знаєш, просвітницька певна місія, яка, навіть якщо це побачить 1000 людей, навіть якщо це побачить там 500 людей, все одно це 500 тисяч людей, які це побачили, які про це задумаються, або скажуть нам, що ми неправильно сказали. І тоді далі розвинеться дискусія. Тобто добре, це робиться для цього. Я для глядачів точно скажу, що це найкраща культурна менеджерка Львова 2018 року. Я це роблю спеціально, тому що найкращі культурні менеджери точно прописують таку річ, як вплив їхнього проекту на подальше. Який вплив на суспільство чи державні політики ви очікуєте після форуму і тих тем, які ви піднімаєте? Ну, найперше, ми очікуємо достатньо велику кількість глядачів чи відвідувачів. Ми ставимо собі мету – це 30 тисяч. Тобто людей, які... Сукупно? Чи... Сукупно. Це саме букфорум, це 120-150 заходів. Ми очікуємо, що ця кількість людей, вона включиться і вони стануть фактично амбасадорами того, що вони почують. Тобто, бо якщо ти щось слухаєш, ти про щось думаєш, ти потім починаєш це транслювати і обговорювати, особливо, якщо воно тебе тригерить. Мене, наприклад, недавно була історія з одним з наших учасників. Він буде презентувати на форумі інсталяцію по Бруну Шульцу. Сам він є американцем з Огайо, який в маленькому містечку вчився в університеті. В нього був друг, який був етнічним словаком, і цей друг йому показав Кафку і Бруно Шульца. Відповідно, цей режисер через там роки зробив інсталяції, присвячені цим східноєвропейським авторам. Так от, в розмові з ним ми багато говорили про те, як європейці, особливо Центрально-Східна Європа, працюють з пам'яттю і працюють з колективними травмами. Та, і натомість він говорив про те, що в Америці не відбувається такої роботи. І він каже, багато речей, скажімо, як Black Lives Matter, сталося власне саме тому, що ми відмінили сегрегацію, і це було щось як належне. Але ж типу, після відміни сегрегації у людей в голові нічого не змінилося, так, і все одно суспільство мало би правильно говорити, проговорювати, робити політики як не насильницькі, але інтегровувати
темношкіре населення, так? Чи те саме стосується корінних народів Америки, так? Як вони інтегровані? І я і після цієї розмови я потім, я не знаю, вбачу, досі про неї говорю. Тобто я місяць десь точно обговорювала це з різними групами, з різними аудиторіями, тому що це питання мене насправді дуже сильно хвилювало. Що навіть в Україні він помітив, що ми працюємо з пам'яттю краще, ніж там, скажімо, в демократичній, як на мене, Великій Америці. Ось. І я маю надію, що події форуму, власне, таким чином будуть тригерити людей, і люди будуть так само там місяцями потім своїми друзями обговорювати певні питання. Тому що наша аудиторія – це все ж таки та аудиторія, яка читає принаймні раз на рік. І вони мають можливість, так, і мають бажання обговорювати і говорити. І з іншого боку, звичайно, ми співпрацюємо з медіа, ми співпрацюємо з певними сторінками, з певними блогерами. І ми хочемо також через них, як потім конспекти дискусій чи появу якихось згадок про ці дискусії, ми теж хочемо впливати на ще більшу кількість людей, ніж фізично прийде до нас. Саме тому, що на нашу думку, ті теми, які ми піднімаємо, вони важливі і вони повинні бути почутими. І ті, хто про них будуть говорити, це люди, знаєш, з одного боку, вони мають якусь певну аудиторію самі по собі, так, які їх читають, слухають, дивляться їхні програми. Але з іншого боку, ми довіряємо тому, що вони скажуть. Ми знаємо, що вони прийдуть підготовлені, ми знаємо, що вони перевірять до того факти, і вони будуть трепетно і бережно ставитись до кожного слова, яке вони скажуть. І їхні твердження та думки не нароблять шкоди, тому що певна подача інформації все ж таки вона може дезорієнтувати і справді бути більш шкідливою, попри те, що це було з добрими намірями. Про тему війни точно я напишу. Я в цьому більш ніж впевнений, ви обов'язково заходьте в опис. Там є тизер програми, всього, що буде на форумі. Ось, я зачитаю теми, які ви піднімаєте цього року. Проблема освіти, ідентичності, війни, історії, фантастики, медіа, жінок та інші найгостріші питання сьогодення. А для чого так багато складних тем? Просто дивлюся, освіта. Дуже, я б навіть точно сказав, скандальна в Україні. Ідентичність. Міністерство молоді та спорту тільки зараз думає над українською ідентичністю. Якщо не помиляюсь, на осінь, можливо, почнуть обговорення закону. Може питання, а чому Міністерство молоді та спорту? Бо у них є національно-патріотичне виховання, і вони хочуть підняти тему ідентичності, щоб чітко виділити, яка ідентичність, зафіксувати її в українському законодавстві. Громадянську, національну ідентичність, для того, щоб ми не накладали різні стереотипи на одне визначення ідентичності. Пам'ятаєш, була історія, коли ще було Міністерство інформаційної політики, коли вони затвердили бренд України і символом України мав бути Еней, тому що він парубок моторний. Я сподіваюся, що це не буде десь плюс-мінус таке саме. Я знаю замміністра, яка цим займається, я на 100% впевнений, що цього не буде. Добре. Але вони насправді просто ініціатори. Війна – це тема, яку 8 років в Україні не обговорюють. Історія, якось шкутильгаючи почало історія, до речі, обговорювати. Я можу розказати, в якому чому контексті. Чому стільки багато складних тем? Давай я розкажу про історію, тому що це буде цікаво. Історію ми хочемо поговорити про три українські державності. Про те, чи це був просто збіг обставин, чи це були які передумови, які наслідки були цих трьох державностей, чи належать вони українцям. Ми починаємо з Київської Русі, потім зачіпаємо тему Козаччини і переходимо до сучасного етапу незалежності, який почався з 90-го року по 91-й. Можу розказати куратора, я хочу бачити в цьому кріслі в себе на інтерв'ю. Він буде на форумі, я думаю, що так, що ви поговорите. Чому так багато складних тем? Слухай, бо є дуже багато питань, і ці всі теми, вони є непроговореними, і вони ставлять більше запитання, ніж відповідей. Так? І ми будемо намагатися дати відповіді хоч на якусь невелику частину з них. Так? Ти не згадав, там, скажімо, прекрасний проект новий, це південно-американська література. Але вона може звучати дуже красиво, кольорово, так, всі стереотипи про Мексику, Аргентину, але насправді південноамериканська література – це страшний мрачняк.
Тобто в нас буде троє авторів, і там всюди розчленування. Там релігійні фанатики, які убивають сім'ї головних героїв, там корупція, наркокартель. Наприклад, одна книга, яка презентуватиметься, це маленький хлопчик, який випадковим чином є сином наркобарона мексиканського, і він хоче дуже рідкісного бегемота. І типу, там є команда людей, які через страх чи через бажання заробити, от всіма способами намагаються для цієї дитини дістати бегемота. Тобто не тільки в Україні є велика кількість складних питань, так, але от Південна Америка теж піднімає. Фантастика, до речі, теж не буде простою, тому що ми говоримо про лемів цьогоріч ми визначаємо століття. Лема якраз 12 вересня. Ось. Але ну, така, власне, для того, щоб бути дорослими, потрібно мати сміливість сісти і поговорити на складні теми. Багато людей добре сприймає ось такі відео. Багато людей добре сприймає, відбуваються якісь обговорення. Але більшість, насправді, їм треба посидіти, подумати і прочитати. Все-таки ми говоримо про форум видавців, про фізичну книжку якусь. Люди прийдуть на дискусію, вони послухають, десь посваряться, десь вступлять в якісь дискурси. Та? Але чи готовий український ринок книг запропонувати їм на ці теми якісний матеріал, якісну рефлексію на війну, на історію? Умовно, куратори деякі, там, я знаю, вони мають хороші блоги в соцмережах, а хтось має у Ютубі, але не факт, що підпишуться, та не факт, що там будуть слухати. Треба потримати, щось почитати. Чи готовий ринок сам на форумі запропонувати людям ось почитати? Слухай, звичайно, що готовий, тому що ці всі дискусії вони базуються все ж таки на якійсь кількості прочитаного матеріалу. І куратори та кураторки готові давати свої рекомендації. Так? Там деякі рекомендації можу дати я, наприклад. Для мене було цьогорічним відкриттям, неймовірнішим відкриттям, це новий роман Олени Сяшкіної, який називається, якщо ми вже говорили багато про війну, який називається «Смерть Лева Сесіла мала сенс». Це роман про чотирьох дітей, які народжуються 86-го року. Доля випадковим чином зводить їх в одну команду, також їхні родини. І це історія, яка закінчується в наші дні. Тобто і ці люди, які народились на Донеччині, які жили на Донеччині, а потім частина з них залишилася там, частина з них після 14-го року виїхала, частина з них перейшла на українську мову, частина з них залишилась на російській. Так, роман починається російською мовою, на середині він починає частково переходити на українську чи на суржик, залишаючи російську, а до кінця книги герої повністю розмовляють українською. І ця книга так від Олени, яка є авторкою, яка є історикинею, яка до 14-го року писала російською мовою, публікувалася в Росії, була однією з найвідоміших українських авторок в Росії. Після 14-го року, як і Рафєєнко, вона переїжджає до Києва, переходить на українську мову і, власне, є захисницею України, так, в дискусіях і в правильних дискусіях, і вона пише цю книгу. І ти читаєш цю книгу, там немає жодного осуду, там є різні історії, ти просто бачиш бекграунд тих людей, які про це говорять. Так, є, наприклад, книга Станіслава Асєєва, який розказує про ізоляцію. Асєєв буде на форумі? Буде, буде. І має презентувати нову книжку чи не має? Має презентувати нову книжку. Так. Ось, є книга Станіслава Асєєва. Є багато-багато, насправді, добрих книжок, які ми стараємося висвітлити через людей і через їхню появу в дискусіях. Я думаю, що вони будуть згадувати. І після форуму, власне, після перегляду подій, можна буде скласти собі списки того, що виходить. Але також виходить добрий прикладної літератури. Наприклад, позаду тут є непогані книжки, які, власне, варто почитати. Тобто, ринок трохи постраждав після ковіду, але так чи інакше, все ще ми тримаємо планку. І від перекладної художньої літератури, закінчуючи, власне, нонфікшеном. І нонфікшеном не просто там, як стати типу зіркою, а, власне, складний дорослий нонфікшен про справді болючі проблеми. Остання прочитана книга. Остання прочитана книга. Ой, Боже, я щось читала. Він помер з фалафелем в руці. Це австралійський автор. Скільки загалом книг приблизно прочитала за останній рік? За останній рік я прочитала, ну, понад 30-ку точно. Топ-3 книги твої для серед українських авторів загалом? Українських? Ну, це «Чубай п'ятикнижжя», Лишега, якого я згадувала, «Поцілунок Елли Фіджеральд» і «Тарас Прохасько «Непростір». Топ-3 книги іноземних авторів? Іноземних авторів. Ну, найголовніша моя книга – це є «Павич. Хазарський словник».
Потім іде Бруно Шульц, це, ну, всі тексти там вони видані українською під назвою «Це нема нові крамниці». А ще одне, і Курт Вонегут, це також, мож, ну, напевно, Буфанада або Галапагос. Хто з авторів найбільше вразив при особистій зустрічі? При особистій зустрічі, слухай, в мене є прекрасний досвід розмови з Патті Сміт. Ми особисто не зустрічалися, у нас була телефонна розмова, і це було так. Hi, it's me, it's Patty. Вона мене не брала, тому що їй сподобався мій лист. Чи варто писати і видавати такі книги, як зробила колишня прес-секретарка президента Мендель? Слухай, а чому би і ні? Знаєш, є така фраза, папір все стерпить, тільки потрібно правильно це подавати і правильно рефлексувати такі книги. У нас люблять тенденції. То які основні тенденції в українській літературі в останніх 5 років? До чого ми служимо? Слухай, всі намагаються писати великий роман, все ще. А також ми починаємо писати нонфікшн. Ми починаємо писати свій власний нонфікшн, і це дуже добре. Багато законів приймалося. Чи є на фоні цього прорив української книги в останні роки? Про підтримку говорите, чи є прорив? Є, ну, насправді, прорив – це закон про Український інститут книги. Який форум кращий? Форум видавців чи книжковий? Форум книжковий арсенал. Слухай, це два різні фестивалі. Два різні фестивалі з різним форматом, але кожен з них має свій сенс. І знаєш, якщо який з них краще, це значить інший не дуже має право на існування, але в нашій країні навіть замало, що є тільки два великі фестивалі. І хто він, український герой? Слухай, для мене український герой – це людина, яка бере відповідальність за свої вчинки, в своїй сфері робить те, що вона чи він вирішив робити. І робить це послідовно, максимально і, можливо, навіть понаднормово, тому що поняття героя все ж таки підноситься до якогось пафосу. Тепер можемо говорити, кожен з нас герой, хто бере відповідальність на себе. Так. Є такі люди, як Забужко і Жадан, у них своя аудиторія. Я б сказав, що в дечому вони вже блогери, які мають цільову аудиторію, з якою вони постійно працюють. І вони популяризують як форум, як таку подію, популяризують читання і певний вид літератури. Чи бачиш ти проблему в тому, що є мало молодих блогерів, там 16, 18, 20 років, які, в принципі, говорять про читання і популяризують серед молоді читання? Слухай, я... І в тому числі, щоб ці теми доходили до аудиторії помолодше. Слухай, знаєш, тут є два моменти. Перший момент – ці блогери є, але оскільки в нас дуже складний кар'єрний ліфт, так, для того, ну, тобто, Жадан і Забужко пропрацювали близько 30 років для того, щоб мати цю аудиторію. Тобто, вони, правда, працювали ще до соціальних мереж, вони мали зустрічі, вони їздили за кордон, вони мали лекції, читання, вони писали, видавалися і так далі. Тобто, вони таким чином наростили свою аудиторію. Ясне діло, що коли вони з'явилися в Фейсбуці, та на них підписалися люди, і люди їх читають, так, тому що вони наростили цю аудиторію. Для того, щоб молодим людям мати такий вплив, тобто їм справді потрібно бути зірками. Але з іншого боку, тобто це одна сторона медалі, з іншого боку, серед блогерів, які там випадково чи не випадково наростили свою аудиторію, та й мають там тисячі, мільйони людей, зараз стає модно бути освіченим і читати. Тобто вони час від часу, вони, можливо, не говорять, їдь, будь ласка, на форум, та, чи там читайте типу, саме Жадана чи Забужко. Так? Але вони там роблять сторіс про те, які книжечки вони прочитали. Велика кількість власне глянців зараз, вони мають свої рубрики книжкові полиці. І вони беруть жінок та чоловіків, які є, власне, яких хоче бачити аудиторія глянців, і питає про те, типу, а що ви читаєте? І ці речі з'являються. Тобто, все ж таки читання, і, ну, тобто, не факт, що ці люди читають, але вони хочуть виглядати як такі, які читають. І це дуже добра річ. Провокує. Я в описі залишу кілька посилань на блогерів на Ютубі. Там небагато підписників, вони цікаво говорять про книжки, і можна просто перед форумом зробити собі огляд, що купити і принести додому. Хто взагалі аудиторія якраз форуму видавців?
У мене це питання виникає рівно з 2006 року, коли я перший раз попав на форум видавців. Тому що ти попадаєш в четвер-п'ятницю, я йду з бабусями, я попадаю в п'ятницю ввечері, я йду зі студентами, які скуповують книжки. В суботу я попадаю з політиками і тими, хто себе називає богемою. В неділю я потрапляю з аудиторією таких собі хіпстерів. У мене завжди це питання. Хто аудиторія? Ну, ти вже відповів на це питання. У нас дуже великий сегмент аудиторії, на який ми орієнтуємося, і, власне, ми ділимо ці сегменти. І працюємо з різними меседжами на різні аудиторії, тому що читання немає віку, немає статі, немає гендеру, а власне читання для всіх і кожен, і немає стилю. І власне кожен може знайти собі книжки, які він чи вона захочуть придбати, може знайти заходи, які він чи вона хочуть відвідати. Тому що ми з тобою обговорюємо купу складних тем, скажімо. Але з іншого боку, в нашій програмі є легкі читання, тобто це не те слово, але в порівнянні з темою до окупації міськів є читання, є красивих, хороших, добрих віршів, та є вечірки, є ніч поезії, та де виступатимуть, скажімо, Хаберман знищує віруси. Просто реагую. У мене в голові зразу, як ж відреагує львівська спільнота. А вони у нас були вже. І вони на медіафорумі були. Тобто вони були. Тобто це франківський Тернопіль якось їх недолюблює. А в нас все нормально. Все добре. Так, в нас все добре. Розумієш, моментами ми, наприклад, відкриття, це буде закрита подія, але я похвалюся. Відкриття ми робимо з вечіркою українського фанку. Так, запросили діджея, який 5 років тому зробив підбірку з 5 дисків про український фанк. Тобто він буде це грати. Тобто ми хочемо, з одного боку, у нас є складні теми, які є на певну аудиторію. З іншого боку, ми намагаємося бути широкими і давати людям можливість побачити, почути, поговорити і порозважатися. Тому що все ж таки ми фестиваль, який закликає людей бути у Львові. Але ще в нас є один сегмент. Ми залишаємося частково в онлайні. І минулого року ми страшенно розширили нашу аудиторію, людей, яких дивилися, так? І ми отримали 30 тисяч переглядів нашого фестивалю, просто одразу після завершення події. І ці події досі дивляться. Так. Зараз на форум знову буде людям рекомендувати переглянути. Ось, і зараз ми знову будемо мати цю кількість подій. Так, але я не дуже добре пам'ятаю цифру, я потім там додамо цей, бо я от сказала щось спочатку, потім сказала вдруге, і тепер я запуталася, перепрошую, в мене 2 тижні до фестивалю. Ми додамо посилання на наш YouTube, якщо дозволить пан Станіслав, і ви там подивитеся, і будете казати, що я помилилася. Перепрошую, таке буває. Ось, я чесно це визнаю вже наперед. Але все одно ми розширюємо нашу аудиторію, тому що нас, наприклад, дивляться люди за кордону. Скажімо, я бачила українського популяризатора української культури в Америці, професора вкладача Колумбійського університету Марка Андрейчика, який казав, що я передивився там величезну частину програми, дуже дякую тобі, тому що я не міг бути в Україні, але я все побачив, що хотів. І таких людей є багато, і тому ми, власне, це робимо, це наша місія. Про сам форум, Форум видавців. Це благодійність для суспільства, це бізнес, це просто ініціатива хороших людей. Що це? Як ви себе позиціонуєте? Це громадська організація, це абсолютно не бізнес, тому що ми насправді робимо цей фестиваль своїми стараннями і своїми силами. Ми пишемо грантові заявки, ми намагаємося залучати якихось партнерів та спонсорів, але також в межах розумного і там спираючись на цінності компаній, тому що ми не маємо права помилитися і почати працювати з кимось не тим, бо ця репутація, яку ми напрацьовували впродовж 27 років, так, це 28-й фестиваль, вона дуже, там ми дуже добре знаємо, що репутації ламаються отак от, і навіть те, що будувалося впродовж фактично 30 років. І це, власне, цей фестиваль відбувається завдяки, це була ідея Олександра Коваль. Перший фестиваль відбувся за куруванням Остапа Славинського, який є письменником та перекладачем. Потім, власне, ця традиція продовжилася, і сам фестиваль, окрема кураторська програма форуму існує вже 15 чи 16 років.
Так. І, власне, це все наші старання, старання нашої команди. Те, що щороку відбувається, це все відбувається завдяки нашій праці, завдяки тим ресурсам, які ми знаходимо. Тобто це абсолютно не бізнесова історія, але це історія просвітницька, і ми, правда, всі віримо. Знаєш, тут дуже важлива річ. Ми робимо це не просто, щоб там, я не знаю, щоб мене позапрошували раз в рік там, на 10 інтерв'ю. Та, ми... Щось ми були перші. Ми робимо це не для того, щоб, я не знаю, нам дали якісь статуетки чи нагороди. Ми робимо це не для того, щоб потім нас колись хтось згадував. Так, ми робимо це, бо ми справді віримо, що це читання, ці розмови, вони змінять світ. Ми знаємо, що це не буде змінюватися. Тобто вже це не буде змінюватися. Та я на форумі вже працюю понад 5 років, і я бачу дуже невеличкі, тобто, зрушення того, про що ми говорили там 5 років тому. Так, це дуже данець на дуже довгу перспективу. Хто вас підтримує цього року? Колись навіть в обласній адміністрації була програма, де була окрема стрічка «Підтримка форуму видавців». Чи є досі такі стрічки у програмах? Є. Хто дав основні гроші? На... Ну, основні кошти – це грант «Підтримка Українського культурного фонду». Ми написали проєкт, якимось чином ми пройшли. Тобто, ні, проєкт був непоганий. Добре, добре. У мене цей синдром самозванки, перепрошую. Проєкт пройшов. Ми отримуємо основне фінансування від Українського культурного фонду, а також ми отримуємо фінансування від Львівської міської ради та Львівської обласної ради. Ось і адміністрації, тобто ми там спільно це все вирішуємо. І власне, оце це ті кошти, які формують наш бюджет. Тобто, який це приблизно бюджет в купі? Це приблизно те, що ми маємо по факту, це 3 мільйони. Ось, але це не є насправді достатньо до кінця. Тобто зараз ми там робимо якісь певні урізання для того, щоб це все відбулось, тому що там я вела переговори дуже довго з потенційними партнерами, але, на жаль, ці переговори зірвалися, тому при певній статті витрат, які потрібно або скоротити, або виконати, або якось трансформувати для того, щоб це відбулося. Такі короткі питання зараз. Локація та ж сама для форуму видавців залишається? Чи ми буде тут взагалі щось... всю розмову, ми тут говоримо про форум ярмарок як одне ціле, але я мушу сказати, що є окремо Львівський міжнародний букфорум. Це є літературний фестиваль, і, власне, оце він відбувається з підтримки Українського культурного фонду, міської ради та обласної. А також є книжковий ярмарок, який організовується окремо, і це є два партнерські заходи, які відбуваються одночасно. Тобто сам ярмарок, так, він буде типу, незмінно відбуватися на проспекті Свободи та в Палаці мистецтв і на території Палацу мистецтв. Також там буде 7 локацій, можливо, 8, 7 локацій книжкового ярмарку. Власне, букфорум відбуватиметься на 3 локаціях. Основних – це є музей етнографії та художнього побуту, це є театр Курбаса, і це є радіогараж, нова локація, яка є на площі Ринок 2. Прямо біля нас тут є теж радіогараж. Так, ну це, власне, біля вас він і є. Це, власне, він і є. І, власне, це є букфорум цьогорічний, також, наприклад, Ніч поезії буде відбуватися на Фест Репаблік. І є ще основна програма, яка буде відбуватися онлайн у Фейсбуці. Ми дуже рекомендуємо подивитися, тому що де ви ще побачите найближчим часом виступ Ольги Токарчук. Або Едіт Егер, яка є терапевткою 96-річною, якщо я не помиляюсь, яка пережила Аушвіц, переїхала до Америки, веде терапію і вчить, як боротися з травмами. Ви рахували колись свій вплив на місто? Соціальний, економічний, культурний? Ми рахували. Але зараз я не можу... Ну, тобто, те, що я назву, це не будуть релевантні цифри, тому що в минулому році ми відбулися повністю онлайн. І ми цього впливу не зробили, а цьогоріч ми там скорочуємо програму, все одно якась частина залишається онлайн. Ми, ну, так, після цього року ми там будемо знову перераховувати, так? Але ми можемо сказати, що завдяки нашій діяльності Львів має статус міста літератури ЮНЕСКО, тому що завдяки нашій діяльності є великий літературний фестиваль у місті, а також наш дитячий проект. Це ще, ну, він двічі не відбувався через локдаун, тому що це діти, це дуже великі ризики. Але в принципі ми його не закрили. Як тільки буде змога, ми будемо продовжувати дитячий форум.
Одне з крайніх питань – пандемія. Вона зіграла вам на руку? Ви додатково себе прорекламували, 300 тисяч переглядів, ви дивляться за кордоном. Не факт, що 300 або 30, бо я можу помилитися. Я... Та нуль туди, нуль сюди, то таке. Ні, звичайно. Так. Вона додатково вас прорекламувала, дала можливість вийти на ширший ринок, бо умовно якийсь мешканець Харкова, Житомира, він міг не приїхати на форум, але зараз він онлайн має доступ. Слухай, ну знаєш, пандемія не могла нас прорекламувати, тому що це, знаєш, це так, типу, як ви нажились на Голокості. Ну, типу, це велика насправді. Ну, хтось нажився. Ні, ну так, хтось нажився, але потім їх спустили в Гаазі. Ну, знаєш, ми використали локдаун і, власне, ми запустили на початку самої пандемії, ну, це, знаєш, це був терапевтичний захід для нас, як організаторів, менеджерів. Та, бо ти сидиш і ти розумієш, що ти, в принципі, організовуєш фізичні заходи, а тут ти не знаєш доки, ти не маєш права їх організовувати. Тому ми запустили ці літературні читання «Літкур'єр», і завдяки цьому ми мали якісь неймовірно шалені охоплення. Просто на волонтерських засадах працювали і ми, на волонтерських засадах працювали автори, які включалися через нас, наш Фейсбук з дому і проводили читання. Так, це фактично було 2 місяці. Читань через день, і це був дуже успішний проєкт. З букфорумом, тобто ця хвиля вже спала, бо сам букфорум відбувався, коли жорсткий карантин відмінили. Тобто ми не отримали такої великої бучі цього всього, але, знаєш, та, до речі, мені згадалося, все ж таки 30, я дуже перепрошую, любі глядачі. Я справді, от зараз буду дивитися наша бухгалтерія це все, і моя бухгалтерія скаже: «Софія, ти як завжди». Ну, воно ж так зрушимо не виходило. Слухай, як да, власне, тому бухгалтерія перевіряє все, що я їй здаю по 3 рази і намагається просити здати первинні документи, тому що мені не довіряють. Ну, от, перепрошую. Щирі вітання, ці вибачення, вітання, все, що захочете, пробачте. Та, власне, форум трохи мав менше охоплення, ніж ми сподівалися, це правда, але тут був свій, ну, тобто, тут була відміна самого жорсткого карантину. Цьогоріч ми вирішили залишити онлайн, по-перше, тому що ми писали заявку в січні, і ніхто не уявляв, знав, що буде в вересні, ніхто не уявляв, що взагалі в нас на початку літа відмінять жорсткі обмеження, ми всі будемо в зеленій зоні. Тобто це було абсолютно непередбачувано. Так, це з одного боку. А з іншого боку, все ж таки цей рік є трохи пробним по форматах. Ми хочемо зрозуміти, наскільки онлайн-формати взагалі можуть залишатися. Тому що є такі передбачення, що, можливо, ми онлайн-формат залишимо назавжди, але ми не знаємо, наскільки великий він буде. Бо насправді ми вже в 19-му році робили трансляцію 20 подій. Тобто ми знаємо, що воно буде жити, але ми хочемо зараз спробувати, якою мірою. Люди наїлися просто онлайн-формату. Це дуже правда. Тому нашу з тобою програму ніхто не побачить. Я тут трошки інше, тут немає дискусії. Я маю надію, що хороший звук. Ну, я ще скажу, що міністр охорони здоров'я сказав, що в принципі, якщо буде пандемія, то для вакцинованих можна буде організовувати все одно захід, показали сертифікат і прийшли. Так що, в принципі, у вас аудиторія все одно буде, навіть якщо повна пандемія, захід можна провести. Значить, мене не пустять, тому що досі мій сертифікат дії не підтягується, дороге міністерство. Виправляйте ситуацію, ви програмна директорка не попаде на свіжий фестиваль. Yes. Крайнє питання. Всі видавництва, абсолютно всі говорять, що для них важливі офлайнові події, фестивалі для реклами і продаж. Це зрозуміло. З одного боку, їм важливий форум для того, щоб продали їхні книжки. З іншого, 60% українців читають від 0 до 1 книги на рік. 27% українців читає більше, ніж раз на тиждень. Ось. І тільки 8% читає щодня. В принципі, цифри дуже і дуже погані. Що зробити, щоб українці читали більше? І чи бачиш ти, що аудиторія тих, що читає, таки збільшується? Бо якщо вона буде зменшуватися, то не буде сенсу в таких форумах. Слухай, ну ти так нагнітаєш про ці 8%? Не я нагнітаю, інститут книги. Чекай. За інтонація. Скажи, будь ласка, ти входиш в ці 8%, які читають раз на тиждень? Так. Ти читаєш раз на тиждень стабільно? Якщо не якусь складну книжку, то хоча б комікс я читаю. Так, а якщо не комікс? Книжка завжди щось є. Я намагаюся хоча б раз в тиждень
прочитати, щоб мозок по-іншому працював, бо за роботою, статтями це дуже складно. Наприклад, я, напевно, є тижні, наприклад, зараз, коли я не читаю. Так, і я, напевно, якщо брати там впродовж року, я, наприклад, би не відповіла, що я читаю принаймні раз на тиждень. Попри те, що я можу багато читати, та в сукупності я там прочитую 50 книжок за рік, але є місяці, коли я читаю там. Ну, але 60% взагалі одну книгу в рік максимум читаю. Це правда. Знаєш, ці 60% це насправді та аудиторія, яку ми намагаємося всіма правдами і неправдами залучити, тому що ця аудиторія, власне, з ними потрібно працювати. Ця аудиторія — це ті люди, які будуть мати схильність не читати, мають радше схильність не читати взагалі, аніж читати одну книгу в рік. Так? І це, власне, це питання політики, це питання впливу і промоції, це питання роботи з дітьми і знаходження структури правильного читання з дітьми, не заставляння читати текстів, які абсолютно не актуальні для дитини. Наприклад, «Далка Полтавка» – прекрасний текст. Але чи є він актуальний для сучасного підлітка? Та абсолютно не актуальний, тому що такої ситуації, коли хтось когось насильно видає заміж, тобто це не є аж така часта ситуація. Та підлітки не бачать, не розуміють, не асоціюють себе з цими книжками. Ось також читання, воно ж не тільки повинно обмежуватися уроками літератури. У нас є один проект, який веде моя колега, який називається «BookMeans». Це пропагування вивчення STEM освіти, STEM наук. Це технічні науки, технічні природничі науки через читання. Тобто ми робимо підбірки дитячих та юнацьких книжок разом з науковцями, і ми показуємо, що вивчати фізику можна через книжки. Так, тому що, наприклад, в школі у нас досі книжки — це художня література. Але це не тільки художня література. Тут, власне, половина полички, більше половини полички — це є нонфікшн, який можна вивчати в школі, які потрібно вивчати в школі, які потрібно вивчати в університетах. Так? Він простіше сприймається, він більш життєвий. Так, послухаю цей науковий стиль в підручниках, це можна прибитися інколи, коли просто накидається якась купа незрозумілих, непотрібних слів. Наприклад, дискурсивність моєї оповіді у контексті твоїх запитань. Ну, тобто, ну, навіщо? Ну, я скажу так, я почав читати багато, більше однієї книжки в рік за межами програми, саме тоді, коли попав на форум видавців і отримав доступ до цього необмеженого ресурсу книжок, коли я міг вибрати не тільки те, що передбачає програма. Тому читайте, підписуйтесь обов'язково на канал, приходьте на форум видавців, якщо у вас немає можливості, підписуйтесь на їхній YouTube-канал, Facebook і дивіться їх онлайн. Читання — це завжди ексклюзивна інформація в будь-який час, в будь-якій країні.